знову новини в ефірі «Файного ранку». За добу в області стало 6 пожеж. У Тернополі в коридорі на 5-му поверсі багатоквартирного будинку горіла електрощитова. На вулиці Бродівська горіло сміття на відкритій території. Така ж пожежа була і на вулиці Степана Бандери. У селі Глибочок Борщівського району була пожежа господарської будівлі. У селі Верхняківці Борщівського району та у селі Зелена Бучацького на полі горіли післяживні залишки. Про це повідомила речник ДСНС в області Ірина Крупа. За її словами, поранених не було. О 12:30 ночі у Тернополі патрульні поліцейські затримали 29-річного водія у нетверезому стані. Це сталося на вулиці Золотогірській. У нього вилучили посвідчення водія та видали тимчасовий дозвіл на право керування транспортним засобом. Сьогодні у Тернополі о 13-й годині в Центрі дозвілля та молодіжних ініціатив імені Довженка відбудеться захід для учасників соціальної ініціативи «Єднання поколінь». Вони зустрінуться з переможницею всеукраїнського конкурсу краси та особистості «Перша леді 2018» у Тернопільській області Андріаною Бурміцькою. Зазначу, проект «Єднання поколінь» діє у Тернополі із жовтня 2017 року. Це ініціатива для людей похилого віку. Організатори щотижня влаштовують для них зустрічі з цікавими людьми, майстер-класи, перегляди фільмів та інші розваги. І за добу у Тернополі народилось 21 немовля. У перинатальному центрі «Щонабамі» на світ з'явилось 10 дітей – 5 дівчаток і 5 хлопчиків. Про це нам повідомила медсестра Людмила Рикун. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що в центрі міста, народилось 11 дітей – 5 хлопчиків і 6 дівчаток, серед яких є одна двійня. Про це розповіла акушер приймального відділення Надія Жируха. Це всі новини на цю пору. Ми з вами побачимось о 13:30, а я зараз передаю слово своїм колегам Ірині та Юрку.